4 вересня на вулиці Свердлова біля зупинки громадського транспорту сталася дорожня транспортна пригода. Маршрутка з сполученням Славкурорт-Залізничний вокзал просто на пішохідному переході збила 17-річну Наталю Сосненко. Тролейбус остановился, пропуская пешеход. Впереди нее была девочка. Девочка в 2-3 шагах прошла вперед. Но автобус просто не увидел ребенка. Ребенок отлетел на 2 метра от удара. Плюс тормозной путь, который составлял 11 метров. На данный момент ребенок находится в Донецкой клинике Калинина. Но состояние уже стабильное. Ну, 3 перелома основания черепа. Як з'ясували батьки постраждалої дівчинки, кермував маршруткою водій, який вже був засуджений за аналогічний злочин. Декілька років тому неподалік Миколаївки спалахнув автобус, переповнений людьми. Слідство встановило, що через недбалість водія, який тримав в салоні автобусу каністри з бензином, живцем згоріло 3 людей – 2 дорослих і маленька дитина. Про ту трагедію тепер нагадує пам'ятник на узбіччі дороги. Тоді водія автобусу Олександра Очкаса засудили до тривалого терміну ув'язнення. Звільнившись, чоловік знову влаштувався водієм громадського транспорту. Чому у нас немає такого закону? Якщо вже була гибель людей, зачем? Чому? Это ж еще может произойти. Да, это, я понимаю прекрасно, что все мы живые люди, что это с каждым может произойти. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Якщо водія визнають винним, максимальне покарання, яке він може отримати – обмеження волі на 3 роки. З забороною керувати транспортом на такий же термін.